Житель села Вербкомурова Ремулнецького району Володимир Стойко бачив вовка на власні очі. Каже, тварина до метра зросту. Кажу, дивись до жінки, дивися, це ж не собака, кажу, дивися, хвіст донизу і так голову повертає, ну точно як вовка, як на малюнку вовка. І через день ми чуємо, що сусідки там кузу за горло перегризло. Тут йшов старий, здоровий, не боявся нічого, сірий такий, і так голову повертав на нас, видно, побачив нас, і так повернув голову і дивився, так собі спокійно йшов. Ну, розміру, ну, десь отакого розміру, десь сантиметрів. Ну, вищий за собаку, більший. Сантиметрів 80. У відчаї селян намагається самотужки захиститися від хижаків. Я сам бачив вовка, як він за цей... Загріз, тут козеня вкрав, двоє козеня вкрав, а одну козу прийшов, він почав кричати до нього, він втік, пішов, таку куру тут пішов. Сьогодні зранку вигнали ніби пасти козочку і яливочку. Ну, в селі ж, прямо ж в середині села, прив'язали. Ну, самі пішли молоко зливати, понесли. І тут сусіди почули, вони не своїм голосом стали і теличка кричати, і козочка. Наробили шуму, крику, почали дзвонити, це, і все, почали кричати. І вони відпустили. Кажуть, великий, сірий, каже, цей, великий, як собака, але великий, сірий, каже, але голова, кажуть, показалася нам маленька. За тиждень вовки роздерли ціле стадо овець, твердять працівники місцевого орендаря. Приходимо з утра, ці вівці по всій Баранівській горі, де зловили, задусили, де зловили, задусили. Я ж кажу, у нас було десь 28 овець, да, і у нас лишилося, ну, 6 овець. Оці, що вдалося їм втікти, то вони втікли і по горі там ми збирали. Потім на третій день ці вівці вже в нас були біля загону, паслись третій, четвертий день ці вівці біля настрами трималися. Потім вже прийшла ніч. І ці вівці почали ходити на другу сторону греблі, там коні нас пасуться. І вийшло так, що спочатку одної вівці опять не стало, потім другої вівці не стало, потім вже, ну коротше, не стало вже ні одної вівці. Все, з'їли, до кінця все виїли. Селяни бояться, аби хижаки не почали кидатись на людей. Для захисту використовують вила, ставлять їх біля дверей помешкань. І їхні страхи не безпідставні. Тут чимало лісів, а поля навколо засіяні кукурудзою та соняхом. Це дає змогу вовкам непомітно підібратися у село навіть у день. Один твій більший був, до свої дійшов, а четверо менше стояло коло лісу. Ми скричали і вони в ліс побігли. Поки не збереться кукурудза і соняшник на полях, і не впаде листяний покрив в лісових масивах, вовка неможливо взяти, тому що це дуже хитра звірина. Отож, тутешнім селянам, очевидь, доведеться потерпати від хижака ще 2 місяці, допоки ситуацію під контроль не візьмуть єгеря та мисливці.